В Южному відбулась першість міста з класичних шахів. Змагання проходили протягом 3 днів в приміщенні Федерації шахів. На чемпіонаті були представлені 12 учасників різновікової категорії. Найстарший гравець у віці 73 років. На першість міста допускалися шахісти не нижче 2-го розряду, а також кандидати у майстри спорту шахів. Організаторам змагань через карантинні обмеження доводилось переносити змагання. У зв'язку з цим в Южному 26 грудня проходили одночасно 2 турніри шахів. Прийшла така накладка, що от спорт для всіх проводив сімейний фестиваль, і у нас паралельно класичні шахи проводяться. От наша зірочка Ковальова Таїся встигла і там зіграти. Ну і через це у нас були деякі нестиховки, емоційні трошки були моменти в зв'язку з цим пов'язані, бо доводилось переносити ігри, домовлятися, хтось грав з іншим. Ми будемо ставити питання, що з наступного року будемо пускати більше дітей. Тобто не будемо ставити такі жорсткі обмеження, щоб грали тільки висококваліфіковані шахісти. Гра проходила за швейцарською системою 7 турів. На одну партію шахістам дається 35 хвилин. Сергій Мазуров – постійний учасник турнірів з класичних шахів. Має кваліфікацію кандидата у майстри спорту. В шахових поєдинках застосовує свою тактику. Не віддати фігуру в один хід. Це дуже добра тактика, до речі, дуже добре працює. Федерація шахів міста Южного дуже добре працює зі складанням графіку чемпіонатів та бліц турнірів, під турнірів. Наступного року планується збільшувати кількість турнірів. За однією дошкою зустрілися чемпіонка України з класичних шахів та кандидат майстри спорту. Таїсія Ковальов взяла участь не лише у першості міста з класичних шахів, а й в сімейному фестивалі, який проходив 26 грудня. До гри, як розповідає, готувалася заздалегідь. Як результат – чергова перемога в своїй віковій групі. Бігаєш партію, смотриш, готуєш там всякі продовження, дебюти, потім виходиш і граєш. Це була дуже довга партія. Вот только что мазаю Сергей. Получается, это было очень волнительно. Было очень мало времени. И не казалось, кто выигрывает, кто проигрывает. Это оказалось очень быстро, в момент, хоп, и партия закончилась. Переможці першості міста з класичних шахів отримали грошові нагороди. Федерація шахів вже розпочала підготовку до Кубку Южного, який має відбутися 22 січня.